Отже, після доволі довгої рекламної паузи ми повертаємося на наші барні стільці, до нашої кухні. У нас матеріалізувалася ще одна гостя, Катя Бабкіна. А я казав. Да, Віталій все правильно передбачив. І ми продовжуємо говорити про День Святого Валентина, продовжуємо читати, вірніше, ми зараз почнемо читати еротичну поезію. Мені у вухо прозвучало замовлення від нашої редакторки Світлани для Діми Лазуткіна. Прочитай вірш «Ніч». Давайте, щоб почнемо. Було справедливо, Дмитро, ви готуєтесь? Нечемно. Чоловіки висловили стосовно 14-го. Прозвучало дуже багато ідей. А Катерина, ні. Як ви ставитесь до Дня Валентина? І як він пройшов у тебе сьогодні, Катя? Півдня я оформлювала ДТП, він прийшов змістовно. Це був, даруйте, не в ефірі буде сказано, акт любові взад між Ауді і Тойотою. Я ставлюся позитивно до усіх свят, але це свято не є святом для мене. Ну, день любові і день закоханих кожен день. Або ж його немає. В мене він кожен день, тому чим є особливий день маркетингових стратегій з продажу тортів сердечками, я не зовсім розумію. Валентинок ти сьогодні не купувала? Ні. Хороша штука, про це я хотів насправді поговорити. Але спершу поезія, мистецтво, понад усе. Дай закинути людям меседж. Вони будуть думати. А я запитати, теж ніч ламки лабіринт чи ніч мандариновий сад побажання було? Мені не уточнили, тому вибирай ще тобі смачніше. Добре, ну якщо еротична поезія, знову ж таки, ну, якщо буде нагода, потім прочитати щось любовне, але це ну, дійсно нібито еротичне. Ніч, мандариновий сад, теплі округлі форми. Мила, ти шоколад, я люблю екстра чорний. Хто заливає екран румбою, рухами, риками, дихаєш океан, поруч з тобою дихає, хочеться так ще чути твої нісенітниці. Віск по тобі дече, Африка в тобі біситься, дівчинка не моя, гойдалка на півмісяця. Не пам'ятаю ім'я, Юстиніана, Летісія, ніч, мандариновий сад. Теплі, округлі форми. Мила, ти шоколад. Я люблю екстра чорний. Ну, якщо про це війшлося. Це про чорну шкіру коханку? Це про чорну шкіру, ну, вочевидь, не про китаянку. Ну, це так, це з кубинського циклу, який... Ну, ліричний герой не розібрав, була ніч. Ліричний герой розібрав все по частинах. Ну, і це, ну, дійсно мандариновий сад. І дійсно цікава подорож така, яка стала поезією і ну, війшла до цієї книжки. Добрі пісні про погані дівчат. Спогади про головне, Сергію. А що я? Ну, а як це? Я все нормально. Я маю щось прочитати? Так. Окей. Ну, я не настільки, напевно, я все-таки вважаю, що от еротика, хоч я належу до тих людей, які придумували оцей проект ніч еротичної поезії, і навіть першу книжку впорядковував власноруч. Хтось писав, придумає, хтось відпрацьовує. І навіть, навіть писав до неї передмову. Так що от. Але я все-таки прихильник, що у віршах треба дуже мало так відкривати. Тобто в мене так просто гомеопатична лірика. І я теж. Да. Мене, от, а не отак от прямим текстом. Ну, я жартую, звичайно. Окей. Класно, тому що ти задав тон, і в мене є схожий текст. Але він уже. От. Тетянко, якщо ти дивишся, то це тобі. Клич мене, клич, здалечі потолоченої, води несколоченої, з ночі, на цілунки помноженої, знеможеної, переможної. Можна будильникові налити снодійного домовичка, здурити копійкою, аби не дзеленькав посудом, і просто наблизити світлий обрій, образ чи образ ладерівно-апостольної. Клич мене, клич, із безмежжя, безбережжя, де стежка бентежно крута, і до ніг не одразу горниця, та твоя світанкова фата, виткана з ніжних зітхань місяця й сонця. Клич мене, клич, кохана. Аж захотілося зааплодувати, але я думаю, ти скажи ось, рука тянеться і тянеться. Катерина. Ну, дякую, мені приємно. Треба прочитати віршик, я зрозуміла натяк майже одразу. Хочеш, не хочеш, я залишила книжки в машині, але ніжність прозорий беззахисний бог дрібниць. Крихітний ембріон у горлі між виголосом і вдихом. Ніжність, коли уночі з чужої квартири ніяк не знаходиш вихід і дослухаєшся обережно, хто тут де дихає.
Ніжність в тобі живе, і тебе ж і гість по собі не лишає ніц. Ніжність поламані промені в склянці Делайм і коктейльний лід. Ніжність, коли відстані починають ділитися тільки на до і від, коли заворожено дивишся, як він спить до самого ранку. Ніжність, коли зимою на губах від цілунків ранки залишають в гігієнічній помаді кривавий слід. Ніжність, приглушене тепле світло готельних спалень, затиснених в кулиці льодяників кольорове скло. Ніжність – це коли мастить тобі тату на потилиці п'яний, кремом дешевим від сепсису і запалень, і дує, щоб не пекло. Ніжність – це коли впізнаєш шелест чи нафта серед міської тиші. Зморщений слід від резинки на животі, на плечі, непомітний прищик. Ніжність – рандомний і безглуздий набір деталей. Перепустка в щось, що може статися далі або статися ближче. І той самий рефлекс. І треба тепер з цієї лірики перейти знову в прозу. Як вчитель філософії пана Журдену пояснював, що в житті ви говорите прозою, а не поезією. Це як хто? А тепер ти викладеш, спробуй нас догнати. Дуже ти перекладеш, що мало на увазі. Ну, Мольєра всі читали, я думаю, Міщенен Шляхтич. Так, але все ж таки, дехто з нас, ну, може говорити в житті прозою, але нашіптує на вухо в певний час все одно поезію. Тут принаймні двоє чоловіків, які це роблять. Сподіваюся, троє. Тобто збити лазутки на зеротичної теми на прозу. Але ми спробуємо. Давайте спробуємо збитися на консюмеристську тему. Тож Катя це озвучила, що день Святого Валентина, так, це день, коли можна втюхать такі ніби репетиція 8 березня і постпаті після Нового року, коли можна продати, напевно, все у будь-якій крамниці. Як до цього слід ставитись? Терпіти, не звертати уваги? Чи з задоволенням займатися шопінгом? Ну, як варіант. Це залежить від того, чи є у тебе бізнес, який щось продає, чи немає. Ви меркантильний, Катерина. Так. Я думаю, що певне, ну, доволі великою частиною нашого суспільства є, скажімо так, ну, така собі алергія на так зване впарювання. Ну це нав'язано в Україні взагалі-то багато нав'язливої реклами, вона не діє. Вона викликає не те, що роздратування, а навпаки, якийсь навіть зворотній ефект. Не про вибори, навіть про сердечки, знаєш, там, ну, так чи інакше. Тобто у нас люди більш креативні, ніж про них думають топ-менеджери часто. Але разом із тим, статистика не цього року, брехати не буду, здається, щорічно. Минулого року хтось озвучив статистику, що насправді продажі зростають. І хтось там з маркетологів казав, що під свято, там Валентина, нехай буде так, можна продати все. Запакуй в подарункову трусы, коробочку. Холодильник, вантажівку, трактор. Під свято продається абсолютно все, навіть не тематично. Порадуй свою кохану трактористку, подаруй їй трактор для оброблення городу. Ну, так це ж, напевно, проблема. Ну, це ж нормальний елемент попси, друзі. Є попса. Попсу сприймає певна частина суспільства. Приклей сердечко на холодильник, і прийде дядько, скаже, о, блін, класне, воно ж сердечком, да, і понесе цей холодильник. Це нормально. І нарешті кохана жінка отримає холодильник, блін, як би там не було, млинець, так чекала років 5, а тут День Святого Валентина, і врешті чоловік повівся на рекламу, розкашав, ну і нехай так буде, ну врешті, нічого поганого в подарунках, яке б не було свято, який б не було б привід, немає, то подарунки – це завжди радість, там, ну, хоча б для когось. І тому сьогодні на вулицях Києва я бачила всіх чоловіків в уніформі з букетом. Сьогодні букет був елементом уніформи. А жінки були нафарбовані святкові, а святкові жінки приваблюють чоловіків з букетами. Тобто є процес обміну речовин. Що думає Катерина, і ми будемо робити нотну паузу. Я думаю, стосовно чого саме тут прозвучало стільки одразу сентенцій. Я не думаю, що є погано те, що це використовують як маркетинговий привід. Я не думаю, що це є добре. Це просто так є, якби не використовували День Валентина, то використовували би суботу, неділю чи середу. І якщо це проблема, то це не проблема. Ну, тобто, це взагалі не є проблема. Не можна ділити людей на тих, які хавають попсу, і на тих, які інакші, типу, всі такі розумні, і не куплять холодильник з сердечком. Ми зробимо невелику паузу, і ми не нав'язуємо. Ми просто озвучуємо, що є музика будь-яка, а є музика зі смаком. Олексій Коган говорить про друге. Прошу. Вітаю всіх, хто дивиться гру «В слова, та не тільки».
я Олексій Коган сьогодні. Зараз в такому місці святому знаходжусь, тому що за кілька годин тут розпочнеться зустріч з видатною людиною, композитором, без музики якого важко уявити багато-багато чудового кіно. Йдеться про Едуарда Артємєва, який перебував в Києві сьогодні ввечері, з ним зустріч. Я поки що, поки немає майстра, хочу представити вам кілька цікавих альбомів. Не можу сказати, що вони нові, але впевнений, що вони вас зацікавлять. І перш за все, це чудовий диск, який відновлює інтерес до інструмента, яким користується вже давно-давно. Йдеться про знамените електропіано Родес. Музиканти люблять бавитися з назвами, і тому ця добірка має назву «Hit the Rhodes Jack». І саме тут можна почути різних майстрів, які використовували цей інструмент. Тут є група «Cool and the Gang», є «Ремзі Льюіс», є «Едді Гендерсон», є група «Дізі Гілеспі». Отже, «Hit the Rhodes Jack». Чудова робота, зверніть увагу. Ще одна робота. Попри те, що зараз в магазинах найкращі продажі у інших альбомів Горана Бреговича, я хотів би представити вам альбом, можливо, на нього ви не звернули увагу з різних причин. Ну, я не кажу про два останніх альбоми, це «Слівовіця» і «Шампанський», і «Останні годи з шампанським для циган». Хотів би звернути увагу на таке дуже яскраве знущання над музикою Жоржа Бізе. Йдеться про балканську версію знаменитої опери «Кармен». Але тут все, як у циганів, все дуже весело. Навіть на вкладинці написано «Кармен – народна опера з хеппі-ендом». Тобто все навпаки. Саме тут можна послухати, як балканські виконавці уявляють собі музику Жоржа Бізе. Такий собі уявний фольклор. Нарешті, для шанувальників дивної музики хочу представити бюджетне видання. Можна тут подякувати компанії Warner Brothers, яка дає можливість шанувальникам музикам купляти не один, а одразу ж 5 альбомів. Саме ця серія Original Album Series ось дозволяє вам за зовсім невеличкі гроші придбати в одній упаковці не один, а одразу ж 5 дисків, в даному випадку Тома Вейтса. В оригінальних обкладинках, ремастовані. І саме ось таким чином можна повернутися до музики дивного музиканта. Я, ви знаєте, тримаю в руках ці альбоми і згадую невеличке оповідання Тома Вейтса, коли його запитали діти, чому тато, ти такий дивний, і твоя музика така дивна. На що Том Вейтс розповів дітям таку казочку. В одному лісі росли поруч два дерева. Одне було високе, струнке, а друге коряве таке, криве. І кожного дня струнке дерево говорило корявому. Ну, подивись на себе збоку, ну ти ж таке страшне, ну що з тебе буде? І потім у лісі з'явилися лісоруби. Подивилися вони на криве дерево і кажуть, ні, нам це не підходить. Підійшли до рівненького дерева і зрубали його. Зробили з нього туалетний папір і зубочистки. А криве дерево продовжувало рости далі і становитися ще дивнішим. Ось таку казочку розповів про себе своїм дітям Том Вейтс, автор ще одного знаменитого афоризму, якого мені дуже подобається «Ніколи не давай свою автівку тим, кому ти дав життя». І підпис Том Вейтс. Послухайте Тома Вейтса, там є що послухати. I'm close to heaven. They sharpen their knives on my mistakes. What's he good? You can't give it a name. You got to make it rain. You got to make it rain. You got to make it rain. Make it rain.
Олексій Коган спеціально для гри в слова. Грайтеся. Ну як? П'ятиплитник Томовець, ну хіба я не був правий, коли сказав, що поганого смаку в нашому товаристві не буває. Повертаємось до поезії? Та, давайте ще трохи продегустуємо. Так, да, ми тут за кадром насправді ой, майже що тут за кадром було? Хто перший? Ну, я починав, тоді, так починаємо з середини. Просто читай текст. Золота середина. Пісок і літо. Скромність. Дощі та райдуги. Цілунки легко стають укусами. Наскрізний струм у потоках патоки. Твоя порядність така спокуслива. Не я ловлю тополині пестощі, не я життя вимірюю курсами. Чужі конспекти, зайві ревнощі. Твоя порядність така спокуслива. Твоя відсутність така заплутана, твої приходи такі наповнені. Ти недочута, ти переслухана, ти божевільна, ти некерована. Усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу відати. А раптом щось би тобі не личило, то наведи вже курсор і видали твої симптоми, твої діагнози, фешн-ТВ, серце, Ісусове, температура, високі градуси. Твоя порядність така спокуслива. Нічна теорія, східні практики, вино з гурзуфа, вітер з Атлантики. Так дивно бути з тобою поряд, коли свобода – найвищий поверх. Ти відчиняєш прозорі двері, ти розчиняєшся в атмосфері. Ти божевільна, ти некерована і недочута, і переслухана. Твоя відсутність така заплутана, твоя присутність така наповнена. Ах, браво. Мені захотілося нагадати, що, до речі, цей текст можна почути у пісні «Козак Сістем». І там у кліпі прекрасна Ірина Карпа грає таку спокусливу. Прекрасна Ірина Карпа грає таку спокусливу. Хоча можна було б розвинути цю тему з її боку, але це вже, напевно, питання до кліпмейкера. Можна збити вашу хвилю? Знову ж таки, часом ми з тобою співпадаємо в напрямку думок. А як на вашу думку, чи не було б, а можливо, є відповідь абсолютно позитивна, часто ваші поезії припадають до душі музиканта? Це до всіх запитань, якщо раптом. Відповідно, так. Добрі пісні. Часто. Ну, часто і чим, ну, останнім часом все більше, і це, мені це подобається, бо я відчуваю, якщо музичність, наприклад, в тексті, ну, тобто я знову ж таки про себе говорю, я думаю, що і у Каті, і у Сергія теж є музичність в текстах, але я от коли відчуваю її, то вона так чи інакше відчувається на рівні якоїсь вібрації і музикантами, і народжується текстом. Не завжди мені, ну, музика, яка не завжди, можливо, мені подобається, але ну, часто вона співпадає, а іноді взагалі попадає в десятку, як було, наприклад, з цією піснею. А якщо не співпадає, буває таке? Ви уявляєте собі стиль один, а музикант? Це моя версія. Ваша? О, зараз ми почуємо. Є три пісні, які були релізд і вийшли на радіо в альбомах і так далі. І було дуже багато звернень. І співпраця з музикантами перервалася на тому моменті, коли я казала, вибачте, я не можу, щоб це було так. Причому люди от так почули. А в чому був дисонанс? Ти виборончаєш, мені здається. Ти не довіряєш музикантам. Я не довіряю музикантам. Як ми говорили в перерві, я якась дуже цинічна і зла. І я кажу просто, я так не хочу, тому що це робиться мені не близько. І коли я чую мій текст, так часом теж буває з перекладами. Коли переклад технічний, але він втрачає от ту якусь малесеньку кусочок душі, за рахунок чого він людям подобається. Ну, це насправді варто змиритися, поставила крапку, де я тебе пішов, вже ж більше не допишеш, я не перепишеш. Трошки да, тут подискутував, тому що як людина, чиї тексти грають дві категорії – барди і рокери, от я їм повністю довіряю. Навіть якщо це мені не подобається, я кажу, це все одно, що ти зняв фільм за моїм, там, за моїм романом. Да? Я абсолютно даю тобі повну волю, ти це так відчув, і ти це так. Сценарій. Воно мені може не подобатися, справді. От той же Арій прощається, його є 5 чи 6 музичних версій, жодна з них не подобається. Я б його, якби я мав голоси слухи, я б його співав зовсім по-іншому. Але я кайфую від того, що воно є і працює. Я ще не навчилася так думати, може ще не доросла до того. Але можна спілкуватися з музикантами, як варіант. Ти могла б з ними друзі, у нас лишається зовсім мало часу до кінця. Да? Давайте ще послухаємо трохи поезії. Сергій. Ага, добре. Отже, найдовший текст, я два прочитаю, бо моїх два буде коротше за його половину. Отже, найдовший ліричний текст в українській поезії, вірш про наше кохання, що зародилося в осінньому лісі. Листя, мох,
Ми удвох. Це той мох, який Олег Гонатів, я перепрошую. І ще один віршик, але зимовий, теж такий діточий, грайливий. Сонця люстерко розбилось, та друзки тролям набридло гратися. Це завірюха, ми з нею друзі, треба втекти, заховатися. І у знемозі, торкаючись затишку, наче молитву нишком, виплести вірш із сонячних зайчиків, так схожих на твою усмішку. Останнє слово мало бути слово «ліжко», вибач мені, будь ласка. Але... Воно там, воно ззаді, там ззаді. Бачиш, а ти розкрила всі шови. Катерина, ваша черга. Стільки всього поглинає любов. Жильна і ласа, зелена гусінь, а іноді жінка проходить повз і дивиться, ніби зараз вкусить. В неї в руках голубий футляр, в неї волосся зібране дулею. Серед міських знавіснілих пар жінка сама, її це муляє. Що їй це літо без берегів, ніби подрібнене скло напряжне? Жінка, годуючи голубів чи роздягаючи верх на пляжі, жінка, злітаючи з трім голов або втискаючись в сині мешти, думає, стільки всього любов, що, може, вже і її нарешті. Давайте ставити крапку. Кожен резюмуйте нарешті. Якось. Ні, може щось побажаєте. У нас мало часу, є якраз, наприклад. Ніч закоханих. До речі, да, починається ніч закоханих. Тому ну, гарної ночі можна побажати ніжності, і нехай ця ніжність триває, переливається в іншу ніжність, незалежно від календаря, від дати. І нехай... Натхнення, ми до вас повернемося вже наступного четверга. А ви повертаєтеся до нас на сайті TVI.ua, де можна наші записи подивитися. А також заходьте до нас на Facebook, сторінку, яка називається «Гравство Вайнутірки». Там буде багато сонця сьогодні і потім. Тримайтеся.